єдиний урок безпеки. Я дуже сподіваюся на те, що у нас ще не один буде захід. Миколаївських школярів вчили, що робити при виявленні боєприпасів. Міськрада Миколаєва збільшила капітали 5 комунальних підприємств. За 36, проти 0, утрималось 0, разом 36, рішення прийнято. Дякую, колеги. Розкажемо, чому це важливо. Понад 600 нових облич. Це той час, коли людина стає дорослою. Миколаївська могилянка провела традиційну посвяту у студенти. Сьогодні вівторок, 3 вересня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, телеканал «Март» інформує вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Вікторія Панченко. Про все в деталях – далі. Вчора російська армія атакувала балістикою Миколаївську область. Як повідомили в ОВА, в день 2 вересня і близько 3 ночі сьогодні росіяни атакували балістичними ракетами «Іскандер-М» Вознесенський та Миколаївський райони. Влучання відбулося на відкритих територіях. Постраждалих немає. Також вчора вранці окупанти спрямували FPV-дрон на село Солончаки, а пізніше обстріляли з артилерії Куцрубську громаду. Пошкоджено будинок і автомобіль. Ближче до вечора Очаків зазнав атаки FPV-дроном, а мінометним обстрілом було вкрито акваторію громади. Постраждалих немає. Натомість минулої ночі ППО збила 6 БПЛА «Шахед» над Миколаївщиною. Російські війська завдали ракетного удару по будівлі Інституту зв'язку у Полтаві. Є загиблі та поранені. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За його даними, є влучання по території навчального закладу і сусідньої лікарні. Частково зруйнувалася одна з будівель вишу. Під завалами опинилися люди. Далі пряма мова. За наявною зараз інформацією, 2 балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж 180 людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про 41 загиблого. Мої співчуття всім рідним та близьким. Наразі на місці працюють екстрені служби, інформація уточнюється. Правоохоронці затримали зловмисників, яких підозрюють у підпалі щонайменше 5 автівок ЗСУ в Херсонській, Одеській та Миколаївській областях. У Нацполіції повідомили, що організатором групи є 35-річний колишній в'язень із Херсонщини. Під час окупації він був завербований росіянами і отримував від них вказівки та оплату за підпали машин військових. До злочинної діяльності він залучив свою співмешканку, а також 2 знайомих, які також були раніше судимі. Під час обшуків у них знайшли засоби для вчинення злочину, повідомили в Службі безпеки України. Далі пряма мова. Наразі фігурантам повідомлено про підозру за статтею 28 та статтею 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. А це – перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період, скоєне за попередньою змовою групою осіб. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 8 років тюрми. Ситуація зі світлом на Миколаївщині стабілізувалася. Черги на відключення електроенергії скоротилися. Про це заявив очільник області Віталій Кім в етері національного телемарафону. Також він додав, що фахівці змінили тактику захисту енергетичної системи на тлі загрози нових ударів. Стабільно, вона краще, ніж 3 дні тому. Деталі розповідати не можу, але кількість черг по відключенню зменшилася. У Миколаєві депутати міськради підтримали номінальне збільшення розміру статутних капіталів 5 комунальним підприємствам. Зокрема, йдеться про ті, що виконують критично важливі функції. Детальніше розбирався мій колега Олександр Матюшенко. Подробиці у матеріалі. Депутати Миколаївської міської ради під час останньої сесії 29 серпня підтримали збільшення статутних капіталів 5 комунальних підприємств. Це питання було провалено під час попередньої липневої сесії. Відзначимо, що рішення не стосується виділення додаткових коштів. Тож цього разу мер Олександр Сінкевич об'єднав у пакет 15 інших проєктів рішень сесії, серед яких було і питання статутних капіталів. Чи є якісь пропозиції щодо розгляду поточних питань? Об'єднання їх пакети і так далі. Я б такий, щоб я б об'єднав всі питання, якщо є окреме бажання окремих голосувань, прошу їх озвучити. Депутати схвалили таку ідею, а Дмитро Іванов зауважив, що більшість проєктів рішення пакету попередньо погоджені комісією з питань житлово-комунального господарства, яку він очолює. Я підтримую включити в пакет, бо з 15 питань, 13 питань було розглянуто на нашій комісії. Позитивний відгук.
Депутати одноголосно підтримали рішення. Таким чином, вдалося збільшити розмір статутного капіталу КП «Миколаївські парки» до понад 42,5 мільйонів гривень. Також госпрозрахункові дільниці – до майже 34 мільйонів гривень. «Миколаївводоканалу» – до 1,4 мільярда гривень. «Миколаївкомунтрансу» – до 42,8 мільйонів. А також міській ритуальній службі – до майже 5,5 мільйонів гривень. Збільшення цих капіталів покликане покращити якість послуг, які надаються місту, зазначеними критично важливими комунальними підприємствами. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті ТРК «Март ТВ». У Миколаєві фіксують зростання захворюваності на COVID-19. Вже є летальний випадок. Про це повідомили у міському управлінні охорони здоров'я. За останні три тижні зареєстровано 969 випадків захворювання, 107 осіб госпіталізовано. Водночас у мерії нагадали про можливість вакцинації задля профілактики. У серпні щеплення зробили 408 людей. У Миколаєві всі центри первинної медичної допомоги забезпечені вакциною Комірнаті, а також кожен хоче й може щепитися. Російські війська зруйнували або пошкодили 1658 медзакладів в Україні. При цьому на сьогодні вже відновлено майже 900 таких об'єктів. Найбільше відбудованих медичних закладів у Миколаївській області, повідомляє урядовий портал. Йдеться про лікарні на деокупованих територіях, а також медзаклади, що зазнали невеликих ушкоджень. Роботи з відбудови лікарень тривають. 2581 першокласник від учора пішов вчитися до миколаївських шкіл. Нагадаємо, 2 вересня у місті стартував новий навчальний рік, повідомили у мерії. Водночас випускників налічується понад 2 тисячі. Загалом же навчання розпочали майже 38 тисяч учнів. Бажаємо всім успіху під час цього навчального року. Урок безпеки. Учні одного з миколаївських ліцеїв ознайомилися з правилами поводження при знаходженні боєприпасів. Захід школярам провели працівники поліції та ДСНС. Під час нього діти могли самостійно попрацювати саперами. Що ще цікавого було на уроці, розкаже наш Сергій Лисюк. Питання особистої безпеки громадян є особливо актуальним в умовах повномасштабного вторгнення Росії. З метою уникнення трагічних наслідків співробітники Національної поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій регулярно проводять для людей просвітницькі заходи. Зокрема, 3 вересня в одному з ліцеїв Миколаєва відбувся єдиний урок безпеки. Ми співпрацюємо з ювенальною превенцією і з співробітниками ДСНС дуже давно, ще до початку повномасштабного вторгнення. Це наші добрі друзі і, в принципі, взаємодія і допомога щодо проведення таких заходів з забезпечення безпеки життєдіяльності. Це добра традиція, яка склалася вже багато-багато років. Педагогічні працівники також приймають участь разом з дітьми, вони знайомляться, відвідують кожну локацію і також розширюють свої знання. Під час заходу учні ліцею мали можливість поспілкуватися з поліцейськими кінологами щодо роботи службових собак та взяти на себе роль пожежників, примірявши спорядження та загасивши умовне вогнище. Найбільшу увагу приділили правилам поводження з вибухонебезпечними предметами. Чуєте, так? Він щось ловить. Таким чином ми можемо побачити не реально, так скажемо, так, а зрозуміти, що нас щось очікує. Старша інспекторка вибухотехнічної служби обласного управління Національної поліції Олександра Лавриненко, котра має досвід роботи з розмінування деокупованих територій, розповіла дітям про основні види небезпечних предметів. Показувала їм своє обладнання, тобто захисне спорядження, яке ми застосовуємо при наших виїздах, тобто це бронежилет, каска, навушники, окуляри та безпосереднє обладнання для пошуку. Мені здається, що їм було дуже цікаво, в їх очах був такий маленький огоньок, так скажемо. Вони розуміють, що це є небезпечним. Сподіваюся, що вони розуміють, що це є їх безпосередня відповідальність. Працівники ДСНС у свою чергу організували для школярів повноцінний квест щодо вибухонебезпечних предметів. Кожен охочий зміг разом із сапером приміряти спецодяг саперів, піротехніків. І на умовній локації, де умовні вибухонебезпечні предмети, кожен міг спробувати відшукати за допомогою металошукача так звану умовну вибухівку.
Педагоги закладу розповідають, подібні заходи з інформування молоді проводяться на регулярній основі не лише за допомоги поліції чи ДСНС. У нас є клас спеціальний для таких заходів, спілкуються наші організатори обов'язково. Я дуже сподіваюся на те, що у нас ще не один буде захід, і діти, обов'язково їм потрібно це знати і постійно нагадувати. 2 роки все ж таки цієї війни вони дали про себе знати, і дітям постійно треба нагадувати про небезпеку. За підсумками заходу, учні ліцею отримали не лише позитивні емоції, але й корисні інформаційні матеріали щодо правил особистої безпеки. Хлопці та дівчата пообіцяли суворо їх дотримуватися. Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март. Понад 600 першокурсників вступили до Миколаївської Могилянки. 1 вересня університет провів традиційну посвяту для абітурієнтів, які вже стали студентами. Колектив вишу побажав хлопцям та дівчатам успіхів у подальшому навчанні. Докладніше про подію дивіться далі. Привітали поповнення. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили 1 вересня відбулася традиційна посвята у студенти для абітурієнтів, котрі обрали для навчання цей виш. Студентські роки – це завжди пригоди, завжди наука. Це той час, коли людина стає дорослою, по-справжньому дорослою, і має безпосередню можливість отримати те, чого вона вже бажає досягнути в своєму житті. Тому хотілося побажати, щоб студенти, першокурсники були ініціативні, у них усіх є мрії, щоб ці мрії збувалися, а для того, щоб вони збувалися, щоб вони досить добросовісно відносилися до науки. Цьогоріч ряди університету поповнили понад 600 першокурсників. Ректор ЧНУ Леонід Клименко розповів про спеціальності, котрі користуються найбільшим попитом. Це спеціальності комп'ютерного факультету, в тому числі дизайн, також спеціальності філологічного факультету. Філологи завжди у нас були, так би мовити, в попиті. Це англійська філологія, німецька філологія. І також зрозуміло, що дуже багато набрав медичний інститут. Новоспечені студенти переконані, з вибором університету для здобуття бажаних спеціальностей не помилилися. Я взагалі планувала йти на філологію, але мене перевпевнили, що мені треба йти на журналістику. Та чому ЧНУ? Чому? Тому що це найкращий університет в Миколаєві, а я залишився в Миколаєві. Бажаю покращити свої знання в економічній діяльності. По завершенню посвяти першокурсники виголосили традиційну клятву, присягнувши впевнено розвиватися, прославляти ЧНУ та завжди бути найкращими у своїй справі. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март. Успіхи Миколаєва на Паралімпійських іграх. У Парижі 2 вересня розігрувалися медалі в категорії біг на 100 метрів серед представників класу Т-35. Миколаєвець Ігор Цвєтов здобув золото, зупинившись за 0,04 секунди від світового рекорду. Для 30-річного спортсмена це вже третє паралімпійське золото після 2 перемог на минулій Паралімпіаді. Загалом же він здобув 5-ту нагороду на змаганнях такого рівня. Символічно, що головними суперниками миколаївця були росіяни, які виступають у нейтральному статусі. Ігор Цвєтов не залишив їм жодного шансу на перемогу. Вітаємо нашого чемпіона. Наостанок про погоду у середу 4 вересня. Протягом дня буде похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Вночі та вдень очікується дрібний дощ. Температура коливатиметься від плюс 18 до плюс 29 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 60%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про рішення міськради розширити капітали окремих комунальних підприємств. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК Март ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати задля нашого успіху.